І так, скоро Новий год у нас, і я хочу показати, як робити такий мішок. Я робив цей мішок в 3D-коті, ще в блендері не робив, хімічив всякими симуляціями, перевертав ткань верх ногами, надівав її на шар і, коротше говоря, все таке. Зараз спробуємо зробити це в блендері. І так, беремо в блендері стандартний куб. Придамо йому трошки форму мішка, просто зузивши S, Y, зузивши по глибині. Зараз я включу відображення скрінкаст-кейс, щоб видно було, що нажимаю. Так, ну мішок приблизно такого розміру, мабуть, ще трошки його збільшу і зроблю чуть-чуть прямокутним. От, припустимо, у нас такий мішок. Зверху, звісно, у нас у мішки повинна бути дирочка. X face. Так. Що ще в мішка повинна бути? В мішка повинна бути зав'язочка. Ctrl-R. І отут десь зав'язочка зробимо. І ще, що він у нас дуже низькополігональний, тому ми його трохи отак розділимо. Ага. Отак, щоб він не дуже підрозділявся. Так, тепер ми його накидаємо Subdivision Surface. 1, 2. Я думаю, достатньо три рази, але щоб вони отут вугли не закруглювалися, я включаю Simple режим. Так, що ще можу зробити? Заходимо в Vertex і додаємо. Так, треба виділити ці вертекси із зав'язки і зберегти в групу вертексів. Нам це потім знадобиться, так. Зараз тут режим перегляду я виправлю, бо в мене ось у баги просвічується ось край полігона із-за похибки, із-за того, що велика длина. Так, поставим 100 метрів, все, баг пройшов. Так, що ще ми додамо? Давай ми додамо Shape K. Два шара. І тепер на другому шарі, от я, наприклад, включу значення на максимум, і отут оці кути мені не треба широкі. Ой, тобто на першому шарі. Не треба оці широкі кути, кути треба звужені. Десь отакі. Так, ну все рівно кути не гострі повинні бути, а такі, щоб вони підрозділяться. А, так. Давай я це трошки піднімемо вверх. Приготуємо для симуляції. Оці кути трошки S, Z зсунемо. Щоб придати таку собі форму, форму мішка, що ли. Ну, типу така. Так, давай центральні трошки розтопиримо. Щоб вона така формочка була. Типу мішок розтягнутий трошки в цих місцях. Так. Це ми зробили, базова модель. Далі ми будемо надавати її з допомогою симуляції. Але що я ще хочу зробити? Я хочу ще... Або давай спочатку створимо симуляцію. Так.
переходимо в режим симуляції і жмемо колор тканина. Так, перевіряємо. У мене тут включений же цей таймлайн в другому половинці. Запускаю таймлайн. Мішок падає. Так, це не діло. Треба тут в настройках тканини знайти гравітацію. Так. Тут десь, де вона гравітація. Так, зараз порозгортаємо усі вкладки, щоб простіше було. Так, ось гравіті ставимо 0. Ану, плей. От, стоїть він на місці, не шелохнеться. Нормально. Правильно, він не шелохнеться, бо він нічого не може зробити. Угу. Ми можемо додати йому... щоб він роздувався, щоб він ставав об'ємним. Шукаємо, де воно тут у мене роздування. Стоп, роздування. Так багато вкладок, що... Так, дампінг. Ось роздування пресури. Нажимаємо пресури. Ставимо йому тут, ну хай поки вмість один. Пробуємо, нажимаємо анімацію. Чик. Він роздувся і починає падати. Хоча гравітації нема. Чи він падає, тому що тут типу вітер він дунув. Так, значить, в нас є група. Де ця група? Ми створили групу, яка, якщо я нажму Select, виділяє оце, де зав'язка буде. Нам треба, щоб зав'язки фіксовані були і не подали. Тому ми оцю групу повинні призначити в... Де тут тканині? В тканині припінити. Шукаємо, тут є кнопка Pin. Так. Я не зовсім пам'ятаю, де. А, ось є в розділі Shape, Pin Group. Вибираємо цю групу, припінене. Провіряємо анімацію. Чих. Все, тепер воно роздувається. Але отут не дає йому впасти. Тому що тут чітко держиться вся група. Так, але що, нам треба, щоб зав'язка ця була така кругленька, тому заходимо в режим Edit Loop Tools. Це плагін Loop Tools, є дуже класний, рекомендую встановити. Так, виділяємо цю групу. І давай... Де воно? От у нас є базисний шепкей. Він отут зафіксований. Так. Чого він у мене тут? Ага. В режимі редагування він не рубить, він ось активний. От у нас базисний, він зараз нічим не відрізняється. Нам треба зробити, щоб в началі він був виключений, другий кей. І нажимаю ось на точечку, щоб записати анімацію. Тепер провертаю анімацію на там якийсь кадр, хай буде 120-й кадр. І на 120-му кадрі повинен бути включений оцей ключ. І теж запишу анімацію, але на 120 кадрі ми змінимо ці два вертекса. Ми зробимо циркл, вони стали кругом, і зменшимо, типу, оцей затягується зав'язка. S. Так, і оці дуже розтягнуті, оці верхні вершини. Ми теж можемо на базовому рівні циркл включити, ось на базі зменшити.
і на цьому рівні вони такі остануться. Так. Тобто, от у нас яка два шапке, як я міняю. На нульовому кадрі збережений цей шапкей. Навіть оці. А, ну правильно, тут коли об'єм додається в ширину, в товщину, в ширину він звужується, це все правильно. Так, і запечений на оцій анімації, ось тут другий шапкей. Тепер пробуємо анімацію. Ну, вже щось похоже, прикольна анімація. Ми можемо щось поміняти. Що ми можемо поміняти? Можемо тут додати Subdivide Surface після цього і ще пару раз. Тепер складки плавніші. І тут можемо, допустимо, четвертий підрозділ додати. Ану. Так, ану наперед. І пробуємо симулювати. Це я дуже багато кадрів взяв, тому воно така анімація повільна. Так, це не треба нам багато, так. Треба тут зменшити кількість підрозділів, мабуть, отак. Воно буде анімація простіша. О, оце нам якраз підходить. Що ми можемо зробити тут ще? Ми можемо додати преасури, наприклад. Так. Преасури в нас один, а ну, якщо напишемо 10. Пробуємо анімацію. Зовсім він надутий. Зовсім дуже надутий. Дуже надувається вітром і дуже тіліпається від вітра ці всі штуки верхні. Так, хорошо, давай трошки зменшимо, наприклад, 5. Так, зужується. Ось десь отак. Так, я б ще підрозділив, воно зараз дуже жорстко. Все-таки треба один раз зробити 3 підрозділи. Так, а ну. Пробуємо. Просто так виходить більше складок. Так виходить більше складок. Що добре, єдине, що тут мало складок чомусь. А ну. Може нам отут в поперек іще отак розбити. Щоб збільшити отут складок. Так. А ну пробуємо. Ага, я розумію, в чому причина. Так. Причина в тому, що ми зробили коло із оцих. Але отут підрозділів немає, і виходить, що коло практично. Тобто. Тобто ці вертекси, вони ближче до цього повинні бути. Оце ж бокові. Так, пробуємо. Ну, от щось таке, от, наприклад, мені такі складки.
наприклад, такі складки подобаються, але ще ми станемо на... на оцю позицію і зробимо отут. Давай отак отут зробимо так коло і отут отак коло. Щоб отак густіші були. А оцю приберемо. Так, оцю X dissolve edges. Отак, щоб рівномірніше було коло. Тепер виділяю весь круг і роблю виділений на. Ну, на другому кеї і роблю тут циркулс. Циркулс і ще дужче його зужу. Так. Тепер автосмуз включимо і отут нормалс. Отут десь у нас нормалі, мабуть. Включені, де тут? Use crisis. Не можу, нічого не включено. Не зрозуміло оці, чому ці кути гострі, оці як кавіті. Ну да ладно. Хоча повинні... А, ну да, ти в шкафі просто підсвічує воно, да? Да. Стоп. Так, провіряємо. Так, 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 так. І ось воно там зробило, аж занадто. Тепер ми можемо додати... Ану при Асура додамо 10. І ще раз перемотуємо анімацію наперед. От, наприклад, такий мішочок мені вже нравиться. Що далі робимо? Далі нажимаю, виділяю його, нажимаю об'єкт, конверт. Навіть зараз трошки модифікатор, якщо зайти. Якщо зробити тут дві поділки. Зараз спробую, як воно ще буде на двох поділках. А ну, симуляцію включаємо ще раз. Стоп, це щось. Ех. Не поняв. А чо ти на двох не хочеш? Так. Ну, такий теж прикольний, тільки він не дуже виражені складки. В принципі, можна і так, але з трьома тут більше виражені складки виходять. Тому залишаю на три поділки. Так. Ні, тут навіть зробимо отак.
оцей Subdivision Surface перетягнемо вище над одежею, щоб воно його поділило. І тут зробимо одну поділку. І пробуємо так. Ні. Відмінюємо назад. Так, от так. Так, отут одна. І отут одна. Отак, мабуть, отут одна, тобто в сумі три. Тільки перший Subdivision у нас робить Simple. Тобто не скруглює краї, а другий один раз, але скруглює. Так, а ну пробуємо. Оп, оце десь таке мені прикольні такі складки, тільки вони гострі. Тепер треба їх скруглити, ще додаємо ще один модифікатор Subdivision. Два. І от, типа, такі складки, так, а ну. Пам-пам-пам-пам. Все, прийшло цей ключ анімації вже у нас. Ага. Трошки назад вертаємо. От, допустимо, така анімація нас влаштовує. Що робимо далі? Далі заходимо в об'єкт, конверт, конверт у меш. Все, тепер оце в нас меш. Меш, що далі ми можемо зробити? У нас дуже він витягнутий, оцей верх. І оця штука, зав'язка дуже велика, ми можемо просто виділити двоєчку. Тут одне ребро, або троєчку тут. Оп. Із альтом. Навіть вище трошки, отак. З альтом клікаю. X Faces. Вдалив ребро, тепер тут виділяю одну. Ctrl-L, X Face. І зрізав непотрібний край. Тепер виділяю один угол. Ctrl-++++++ виділяю десь до... Де до середини, де в нас зав'язка повинна бути. Включаю пропорційне редагування. Мабуть, оце візьмемо Sharp. І тепер пропорційним редагуванням трохи попробую його спустити. G, Z і вниз. І регулюю коліща мишки в зону впливу. Так, от типа різкіша в нас зав'язка, типу отак. От типу такий мішочок. Єдине, що він вийшов якийсь тут широкий, а тут вузький, ми можемо його... Отут виділити так само положення і по ігру SY. А, і нам не треба гострий, тепер нам треба smooth, зглажене пропорційне додавання. SY і по Y попробуємо так розтягнути, регулюючи зону впливу. Тільки, мабуть, тут треба нижче вибрати його, оцю полоску розтягнути. Або навіть ще нижче. Він же знизу повинен бути такий кругліший, я так думаю. SY. Так, коліщам граємося. Ну, типу таку. А тут SY, мабуть, стягну... Ой. SY. Та йомайо, а, це X, SX.
Да, мабуть, тут треба так стягнути, виділити. SX. Ось такий мішочок вийшов. Що далі? Далі просто-напросто переходимо у скульпт. Жмемо Shift-R. Ретупаємо його десь отак. Ctrl-R застосовуємо. Так. Проблема в чому, бо тут відкритий же ж полігон не можна. Ну да ладно. Ми можемо далі взяти кість гроб. І вже F розмір кісті. І вже гробом підкоригувати. F. Підкоригувати форму, яка нам подобається. Вже далі на свій смак. Ну, принцип вже не з нуля ці складочки малюються, а вже вони готові. Так, F. Десь розвалити еті. Нерівномірні зробити оці крайки. Так, десь отут, де складочки залишилися з шифтом, розгладити. Отут кути можна трошки шифтом підгладити. Отут гострі ось оці ребра. Так. Десь можна підгладити F. Отут шифтом можна десь трохи розгладити складочки, ті, що дуже там перекрутилися. Тут зладжування якісь включити і зменшити її силу, і отут отак трошки попрацювати на цих складках, які дуже повзліплялися. Так. Приблизно так. Так, далі що можна, тут ще є в блендері прикольна штука, фільтр тканина. От він є. Є фільтр тканина, він ось загальний. І тут якщо глянути, ось є Gravity, Inflate. Inflate це, наприклад, роздування. Тобто якщо я беру ось в одну сторону роздуваю, а в другу здуво. Ctrl-Z відміняю. От. Типу можна трохи роздуть, здуть, але це общий. Так, є фільтр Expand розширення. Пінч, типа так, зморщення. Ну нам цей фільтр не підходить взагалі, нам краще оцей локально. І локально тут ті самі настройки, тільки вони отут заховані. Ось в панелі Tools, отут ось драг. Так, що нам треба? Драг, тільки нам треба не радіальний, а план. Пробуємо, якщо ми отак дрог потягнемо, от робляться такі зморшки. Так. І от, наприклад, якщо силу зменшить, і попробувати тут зробити отак зверху вниз зморшки, невеличкі, а тоді з шифтом підрозгладити їх. Так, що не вийшло, можна відмінити. Так, що тут ще крім дороги є? Пуш. Пуш. Пуш це нам не цікаво. Пінч. Так, не треба сили додати, бо щось взагалі не бачу нічого. Пінч таке. Так, отут фалов я б настроїв ще. А ну якщо отаке. О, це можна якісь такі складочки придумати. А ну, якщо плановий, якщо радіальний. А
радіальний це просто такі так зморшки, як на воді, ага. Так, якщо зменшити. І отут трохи кути, зробимо такі зморшки. Так, а тепер зробити план. І додати силу. І тепер шифтом зайве розгладити. Ну, це орієнтовно. Так, складочки. От робимо складки, тоді з шифтом розглажуємо, де не треба. І залишаємо ту складку, яку треба. Так, ну тут вона не свистить, це просто я показав. Так, відміняю цю складку. Отут, де типа кут, отут, да. Тут тепер трохи розглажу. Складки, типа, які по формі в мішка йдуть. Ой, то я щось переборщив. Так. Ну, тут можна... типу зменшити, попробувати, і отут, типа складочки якісь. Попробувати зробити. Отак. Наоборот, щоб він не був зовсім круглий. Ну, ще що плюс в режимі скульпта. Тут же ж є кісті дров, наприклад. Ага. І от я собі в брушменеджер десь додавав. Десь у мене складки були в брушменеджер. Так, фур. Якби вспомнити, як вони називаються. Фолдс, може, да? Фолдс, по-моєму, це фолдс. От якісь у мене кісті складок тут збережені. От зараз, якщо попробувати так намалювати. Це щось непонятне. О, так, да, отакі ось складочки. У мене збережені прям в брошах. Так, трошки розглажуємо. Так, з другого боку. Складочки. От кісті мені нравляться з складочками такі. Так, тут. Так, які в мене тут ще є складочки. Це якась маканіна. Так, тут. Ну, в общем, сенс ясний. Кому треба оці кісті? Пишіть коментарі, якщо буде багато коментарів, я десь виложу оці кісті складок на Google диск. Я поділюся, мені не жалко. Я їх не сам робив, я їх десь скачав, не помню де. Так, а тут щось з висотою неправильно в цій кісті, так? Да, це кість тут треба це піднастроїти. О, отут обов'язково треба. Типу складка там, де між углами натягується, типу, так? Так, ну, в общем, щоб не затягувати відео, далі можна гратися скільки завгодно. Я показав, як зробити такий мішочок Нового года. Бистренько. А тоді вже можна зробити і такого Діда Мороза з такими ігрушками. Ну, коробочки смисла нема показувати. Так що лайк, підписка, дзвіночок. Всім пока.